У Києві цими вихідними зібралися шанувальники вінілових платівок. Понад півсотні меломанів привезли до столиці свої колекції. Серед них – справжні музичні раритети. Подробиці в матеріалі Ольги Клюєвої. Харків'янин Леонід застав часи, коли за такі платівки могли вигнати з комсомолу і навіть з інституту. В 70-ті у Радянському Союзі колекціонування західної музики було майже криміналом. Менти ганяли нас. І хлопці кидали платівки в річку, щоб тільки не дісталося ментам. Мене колись взяли на зупинці, на трамвайній. І оце мене, мабуть, хотілося з інституту вигнати, відрахувати. Білий альбом «Бітлз», рідкісні записи концертів Елли Фіцджеральд та Віктора Цоя. Ціна однієї раритетної платівки може сягати кількох тисяч доларів, а перлини колекції потребують догляду майже як живі істоти. Вытереть обязательно, помыть пластиночку можно. То есть это как вот такой вот обожаемый объект, скажем так, который плюс еще дает удовольствие ушам. Музичні гурмани упевнені, людство багато втрачає через перехід на зручний цифровий звукозапис. На їхню думку, так нищиться душа музики. Цифра, знаєте, таке враження чи прислів'я, що вона вбиває звук. А звук, він живий. В'ячеслав збирає платівки понад 30 років. У його колекції понад 1000 примірників, а вдома немає жодного цифрового програвача. У мене є і патефони, і пластинки, і грамофони. У мене є архів датського джазового радіо, я викупив. Анастасії лише 17. Два роки тому вона захопилася вінілами, почала збирати свою колекцію. Ця пристрасть передалася від батьків і згодом переросла у бізнес. Зараз дуже багато молоді цим цікавиться. У нас є невеличкий свій магазинчик, і туди більшість молоді приходять. Вони купують як і пластинки, так і проігрувателі, прибори, щоб ухажувати за пластинками. Тобто, воно буде з часом розвиватися, воно не вмре. Це дуже популярно зараз серед молоді. Колекціонери вірять у повернення вінілової епохи, адже дедалі більше сучасних гуртів почали записувати свої альбоми на старому доброму вінілі. Ольга Клюєва, Вадим Свиридонов, новини телеканал «Інтер».